В Австралії четверо людей постраждали внаслідок зіткнення рибальського човна з китом. Тварина штовхнула шхуну знизу і збила всіх, хто був на борту, з ніг. Один чоловік знепритомнів, у трьох переломи. До берега човен супроводжував вертоліт рятувальників. У порту на постраждалих уже чекали медики. Самі чоловіки кажуть, така пригода для них навіть приємна. Тепер матимуть цікаву історію про свої мандрівки в океані та шрами як доказ.